привіт! Ви на моєму каналі і сьогодні я готую це відбивні під шубою. Дуже смачна страва, вона підходить якраз для різних свят, ну і не тільки, але так як у нас попереду свято Нового року, Різдво, тому якраз 100% можна приготувати. Дуже смачно виходить. Це відбивна свиняча, 6 штучок, я їх відбила, не занадто, посолила, поперчила їх, підготувала, вони вже в мене зарані, трошечки вони промаринувалися, так сказати. Потрібно 250 грам грибів, 2 цибулини або 1 велика, 150 грам твердого сиру, 100 грам горіхів подріблених, майонез і олія для смаження цибулі. Спочатку ми будемо смажити гриби із цибулькою. Я наріжу зараз цибульку, грибочки дрібненько і піджаримо. Потім я вже покажу, як ми будемо все далі робити і запікати. Але виходить дуже смачно. Поки нас уже чуть-чуть вистигають піджарені грибочки, я зараз на деко чуть-чуть змащу його, буквально чуточку змащу олією. Викладаю наші відбивні. Тепер я трішечки кожну нашу відбивну майонезиком змащую, буквально трошечки. Зверху на відбивну я буду класти гриби наші підсмажені. Вони тільки спілу жар на сковорідці, прям так і буду їх, не буду чекати, поки вони будуть вистигати. Ось, піджарила я їх і прям викладаю на кожну. І я притрушую трошки подрібненими горіха. Я горіха дрібнила ножиком, щоб вони такі не сильно не молола через кофемолку. Просто щоб вони такі були трошки із величинки такі були. Все. І зараз уже останній шаг. Ми все сиром присипаємо. Ось такі у мене відбивні під шубою
получилися, дуже смачні. Пробуйте, готуйте. Крім того, цього року, говорить, на стіл не потрібно готувати із м'яса телятини, а от якраз свинина саме то. Тому попробуйте, для вашого святкового столу підійде і дуже смачно виходить. Підписуйтеся на мій канал обов'язково, ставте лайки, пишіть коментарі і всім па-па-па-па!